приходимо до Тебе з подякою. Ми дякуємо Тобі, Батько, за спасіння, яке Ти звершив, віддавши заради нас свого Сина Ісуса Христа, безгрішного і святого. Ти віддав нам муки і страждання, щоб ми були викуплені від своїх гріхів і проклять, і щоб ми спадкували вічне життя і Царство Боже на небесах. Отче, ми дякуємо Тобі за цей день. Дякуємо Тобі за цю прекрасну і чудову літню, осінню погоду, Господи, яку Ти нам дарував. Дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке лунає, Господи, у містах і селах України. Дякуємо, що сьогодні тут, в центрі Львова, Господи, лунало Твоє Слово. Ми дякуємо Тобі, що ми можемо в молитві звертатися до Тебе і просити про допомогу своєчасно. Ми благословляємо Твоє святе ім'я і ми просимо Твого благословіння, Господи, для нашого народу українського і для нашої України. Господи, Ти є наша надія. Всемогутній Бог, Ти створив землю і небо, і все належить Тобі. І ми звертаємось до Тебе в молитві і просимо, спаси наш народ. Прошини ворога з нашої землі, Батько, і даруй нам мир. Поверни нам мир на небо, Господи, і мир в серця українців, спокій в серця українців, Господи. Даруй нам нове майбутнє, Господь, де ми будемо любити, шанувати і коритися Тобі, як Богу єдиному, живому і правдивому, Богу триєдиному, якому належить вся слава, честь, пошана і поклоніння. Боже, Отче Небесний, в ім'я Ісуса Христа, поблагослови Україну і поблагослови український народ. І поблагослови, щоб надалі в нашій країні, Господи, лунала проповідь Євангелії. І щоб серця людей були відкриті, приймати Твоє Слово, навертатися до Тебе і залишати своє гріховне життя. Батьку, Ти сказав, все, що неможливо людям, те можливо Тобі. І ми з надією, Господи, на Твою милість і любов, ми дякуємо, що можемо далі вільно проповідувати Слово Твоє серед людей, серед народу України. Там, де Ти посилаєш нас, Господи, ми Тобі щиро дякуємо. І ми просимо Твого благословіння. І ми щиро Тобі дякуючи благословляємо Тебе, єдиного нашого Бога, якому належить слава, честь, хвала і поклоніння. Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Амінь. Отче наш, той, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо невинуватцям нашим. Не веди нас у випробовування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава на віки. Амінь.